Все, що робиться сьогодні в школі – демонтаж того, що було збудовано 47 років тому. Проект був типовим для обласних центрів. І те, що в навчальному закладі вважали прийнятним та гідним для гарного облаштування навчального процесу, будівельники сьогодні вважають ускладненням їх роботи. Тяжела школа, тому що її ліпили. В своє час з чого було? От чотири куска, от чотири бокса тут, да? Чотири блока, вірніше. І всі вони різні, навіть рівні в них різні. Три тижні після відновлення фінансування у школі проводиться руйнування старого. Знімається все – штукатурка, вікна, двері. Проект не є досконалим. Над його втіленням працює фірма-підрядник, що відбудувала майже половину всіх опорних шкіл на Донеччині. Там, де демонтаж закінчено, роблять стіни та заливають поли. На сьогодні вже проведено багато робіт. Взагалі десь 70% ремонтні роботи опалювальної системи проведено. Далі облаштування санітарних вузлів, каналізаційної системи ремонт. І десь 500 квадратних метрів підлоги підготовлені для облаштування плиткою або лінолеумом. Вартість ремонтних робіт – 47 мільйонів гривень. Фінансує Державний фонд регіонального розвитку. Виділених грошей впритул. Їх треба засвоїти до 31 грудня цього року. І тут сподіваються, що їх повинно вистачити на закінчення всіх внутрішніх робіт. Этих, конечно, денег для сучасної школи, современної школи маловато. Если бы чуть-чуть добавили, ну так, хотя бы 15 мільйонів, мы бы впоралися, честно слово. Немає чіткого розуміння про фінансування обладнання. Заявка від громади в обласний департамент освіти на устаткування є, але відповіді, скільки виділять грошей, немає. Школа буде опорною для цієї частини Гродівської громади. Планується, що тут буде вчитися 250 дітей, і навчальний заклад зможе набрати класи по всім паралелям.